і вдень, і вночі, в дощ, і в спеку триває будівництво водогонів, які мають забезпечити водою жителів Криворізького та Нікопольського районів. Будівельники цей проект називають історичним, адже втілюється в життя вперше за всю історію України. Протяжність водогону на Нікопольщині 150 кілометрів, на Криворіжжі – 26. Він матиме 4 гілки і за добу постачатиме до 400 тисяч кубометрів води. Такого будівництва не було, ми рахували, з 78-го року. Тобто таких водогонів не будували більше 40 років. Об'єкт-аналог такий був, це Дніпро-Донбас, канал, який запитував водою міста Харків. Це ділянка водогону «Інгулець Південне». Задіяно більше 100 фахівців, десятки одиниць важкої техніки. Риють траншеї завлицько 2,5 метри, а вшир – 13 метрів. Технологічно складний тим, що це терміновий об'єкт, який треба побудувати та і спроєктувати майже одночасно. На зараз вже спаяно у нас 9 кілометрів пластикової труби. На об'єкті вже розташовано 12 кілометрів цієї труби, взагалі. Зварюванням труб займається 10 град за день, з'єднує до 1 кілометра. І це при тому, що на зварювання лише одного шва йде до 3 води. Проходить стиковка двох труб. Для початку ми знімаємо поверхню, яка йде перша, так? Це означає, що ми стиковуємо їх, щоб одна нас толщини були однакові. І потім воно спаюється і вже стає на час, уже час 24. Труби імпортні, метр в діаметрі, виробники дають до 50 років експлуатації. Кожна бригада має свою техніку, мають процес, який проходить, апарати і качество труби. На даний момент труба, та яка в нас є, вона вся приходить дуже в гарному стані. В основному всі поставщики у нас ідуть європейці, це Румунія, Італія, Туреччина. Одночасно ще й триває будівництво насосних станцій. Їх на Криворізькому водогоні буде дві. Воду братимуть з річки Інгулець. Зараз у нас річка, основне русло річки перекрито, іде забівка шпунтов Ларсона. Це для того, щоб укріпити узбіччя, укріпити берегову лінію. І буде облаштована саме насосна станція на цьому місці, буде проводити водозабір. Це буде станція першого підйому, вона буде потужністю 4 мегаватта. Далі буде станція 5 мегаватт, яка буде безпосередньо качати воду до каналу. Будівельні роботи планують завершити вже в серпні-вересні. Загальна вартість проєкту – майже 13 мільярдів гривень. З Дніпропетровської області Олена Модельок, Роман Вишинов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.